У студії новин Каріна Борисевич, вітаю вас. На Прикарпатті керівники Стриганецького кар'єру зустрілися учора із жителями сіл через протести проти будівництва нового виробничого комплексу із випалу вапна. Обговорення провели у селах Довге та Стриганці Тисненського району, на території яких пролягає кар'єр. Окрім керівництва та близько 200 жителів сіл, у зустрічі взяли участь екологи та власник аналогічного підприємства із Італії. Там був і наш кореспондент Олександр Букатюк. На початку зустрічі в селі Довге та в селі Стриганці представники керівництва кар'єру розповіли жителям сіл про те, як працюватимуть печі та фільтри на підприємстві. Житель села Стриганці Михайло Коржиновський виступив із заявою, що селяни категорично проти будівництва печей на території сіл. Якщо якийсь населений пункт погоджується на отаке будівництво, допоможіть їм, хай дадуть їм ділянку, хай вони там побудують, а звідси тільки вивозять. Заваліть протягом тижня оту, що ви побудували, витягніть 84 сваї, за собою приберіть, так само приберіть за собою, що ви отут наскладували, і тоді можемо нормально працювати. Ви вивозите, ми до вас не маємо ніяких претензій. Голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко каже, що при дотриманні жорстоких екологічних вимог робота кар'єру не буде приносити шкоди здоров'ю населення. На підприємстві вже по проєкту ми побачили дуже потужну систему фільтрів, яка буде виловлювати пил. Це найбільша загроза саме від цього виробництва. І тобто таким чином ми бачимо, що найголовніша загроза для довкілля потрапляння цього пилу в навколишнє середовище буде мінімізована і повністю залишиться все це на підприємстві. На запрошення керівництва кар'єру з Італії приїхав власник аналогічного підприємства у своїй країні Карло Челла, який розповів про специфіку роботи сучасних фільтрів. Фільтр має 3000 шарів прошарків, які абсорбують всі викиди. Фільтр завжди працює. Проте, якщо сталася якась помилка і фільтр зупиняється, то піч теж зупиняється. І не через те, що це заборонено законодавством, і не через те, що оператор вирішив зупинити піч. Просто технологія збудована таким чином, що без праці фільтра не працює піч. Інвестор та співвласник Стриганецького кар'єру Ілля Марчевський каже, що готовий інвестувати гроші не тільки в кар'єр, а й також в інфраструктуру села. Ми хочемо зробити закритий повний цикл виробництва на місці. Тим самим збільшити і покращити культуру виробництва самого кар'єру. Покращити і придбати нові дробарки. Побудувати нову піч та всю систему респірації. Ми зробили повністю новий проєкт кар'єра. Ми готові інвестувати гроші в те, щоб зробити завершений цикл від А до Я виробництва тут на місці. Незважаючи на аргументи дирекції та співвласника кар'єру, жителі села Довге та Стриганці виступили категорично проти будівництва нового виробничого комплексу з випалу вапна на території кар'єру. Нагадую, 27 січня жителі села Стриганці заблокували рух 5 автомобілів бетономішалок, які їхали з місцевого кар'єру. Тоді вони розпочали перекриття дороги і продовжують перекривати і станом на сьогодні. Олександр Букатюк, Олег Головашкін, новини на Суспільному, Івано-Франківськ. Близько 90 виноградарів із 4 областей України у суботу 15 лютого взяли участь у 10-му ювілейному дегустаційному з'їзді, який провели в Микитинцях Івано-Франківської ОТГ. Як усе було, розповість Олександр Букатюк. Звичайно, що проагрувати. Це називається. Прикарпатський виноградар Василь Зварич каже, що у оцінюванні вина головним є не тільки смак, а й, зокрема, колір та запах. Спочатку ми визначаємо колір вина. Підносимо наш бокал на джерело світло, чи то вікно, чи то свічка, чи то лампочка, або просто на фоні білого паперу, щоб ми могли відмітити всі нюанси кольору вина. Візуально це можна співставити так само, як наше лице побудоване. Спочатку йдуть очі, потім нижче ми опускаємо. Вловлюємо нотки аромату і далі смакуємо вино. Виноградарка із Хмельниччини Людмила Варениця говорить, що завдяки таким з'їздам учасники молодих клубів мають змогу багато чого навчитися. Ми часто спілкувалися з чернівецькими членами клубу і з франківськими, часто сюди приїжджали. І вони нас, як то кажуть, підтримали, допомогли, ми відкрили саме клуб. Ми дуже багато спілкуємося, дуже багато отримуємо порад по агротехніці вирощування самої лози і ягоди, і так само виготовлені вина. Це дуже корисно і це цікаво. З
Співорганізатор заходу, заступник голови клубу виноградарів Прикарпаття Михайло Лучин, каже, що мета кожної дегустації – популяризувати вино не як алкогольний напій, а як продукт споживання. Ми пробуємо для того, аби популяризувати вживання вина. Так як ви знаєте, в Європі прийнято, що вино не є алкогольним напоєм, а є продуктом споживання. І це якраз є повод показати людям, яке вино виробляється нашими краянами, як його правильно дегустувати, як його споживати. Перше місце серед сухих вин отримало вино «Букет Прикарпаття». Серед напівсухих кращим визнали вино «Бако». А серед напівсолодких дегустатори надали перевагу вину «Легенда Раківця». Олександр Букатюк, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Це поки всі новини. У студії працювала Каріна Борисевич, а далі в ефірі «Карпатський ранок», тож не перемикайте.